Станом на сьогодні у цьому кримінальному провадженні підозри жодній особі не оголошувалися. З метою встановлення тяжкості завданих собаці Барсик ушкоджень призначено судову ветеринарну експертизу. Дана експертиза буде проведена у місті Харкові. Після отримання висновку експертизи будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Байдичу підозра не оголошувалася. Слідчими поліції здобута інформація про те, що він перебуває на лікарняному. У зв'язку із чим нам не вдалося відібрати у нього відповідні покази.